Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу розповісти про пошук безкоштовних речей у Норвегії. Про що саме йдеться мова? Мова йдеться про меблі, про дивани, кроваті, столи, стільчики, штори, кухонні, якісь там засоби, я не знаю, всяке битова, побутова техніка, все таке. Про велики, про іграшки для дітей, про просто про все. Десь тут зараз буде інструкція. Ви переходите на сайт Finno. Я в описі залишу всі посилання. Ви переходите на сайт Finno. Там ви нажимаєте Target. Це типа речі. Target. І на Target ви в Таргеті пишете своє місце. Наприклад, ми пишемо Christiansen S або Christiansen. Хтось пише там Осло, хтось там, ну ви зрозуміли, Ставангер. Пишете, потім переходите там фільтр. В фільтрі вибираєте Gizboard. Gizboard це, ну, типу, віддам. Це безкоштовне щось. Віддам. Віддаю. Вибираєте Gizboard, а потім вибираєте Niest Forste, щось таке. Це останнє, тобто за новинками. І ось у вас список таких буде речей, наприклад, ось дивіться, що у нас є. Дуже багато різних речей. І ось я зараз вам покажу, що саме ми взяли на Finno. Сьогодні якийсь день цікавий. Поїхав в Ікею, витратили багато грошей. Але потім щось і знайшли. Це стіл. На вулицю взяли такий дерев'яний. Хотіли зі стільцями взяти, але стільці вже зарезервували, але окей. Нормальний стіл, можна навколо сісти. Сьогодні якийсь шалений день. Вже приїхав додому, забрав той стіл. Показав вам, уже відсняв все про стіл. І заходжу на Finno і знаходжу стільці 4 штуки з такими м'якими подушками. Один в один колір. Пишу, мені пишуть так, звичайно, можете забрати. Ну і зараз їду. Та Норвегія, тут щось шалене, просто люди все віддають. І це дуже, дуже класна система, мені це подобається. І я віддаю теж, я вже віддав дуже багато речей. Тому робіть так само, я думаю, що це в цьому щось є. Так це виглядає. Просто мені виставили 4 стільця з цими подушками. Отак це виглядає. Оп! Бачите, трошки один відслоївся, а це не проблема, можна ліфтувати. Про це так виглядає. Так, може, якесь воно там трішки застаріло, але, друзі, це все безкоштовно. Клас. Дуже багато різного. І там так робиться. В першу хвилину пише людині 10, 15, 20 чоловік. Тобто ви повинні, ну, якщо у вас є час, ви повинні просто моніторити. Моя дружина завжди майже сидить на Finno і просто моніторить. От сьогодні, наприклад, нам повезло і ми взяли диван. Тобто ми на завтра домовились на після 5 години вечора, а ми домовились на те, що ми забираємо в них диван. Дуже класний диван, 3 метри завдовжки, і він зроблений кутовий, 3 метри завдовжки і 2 метри з іншого боку. Тобто дуже великий, класний, він такий білий, якийсь бежевого кольору. Ну, нам сподобався. І дуже класно, що люди захотіли дати його саме нам, бо людям написали 20 чоловік. Тобто тут частіше Норвеги роблять так, хто перший написав, того і речі. Ну, ми пишемо, що ми з України, і це може трошки бути як пріоритетом для людей. Людина бачить, що людині реально потрібна допомога, що людини немає змоги купити диван за 2-3 тисячі євро, і люди готові тобі його віддати. Тепер будуть балачки просто про все, що в мене є в голові, про все, що я хочу вам розповісти, про те, що ви пишете багато коментарів мені. Я хочу відповісти на багато з коментарів, щоб просто воно було тут у відео. Ви зайшли, подивилися про це відео, і все. Щоб мені... Бо я хочу допомогти людям, я ніколи не відмовлю людині, бо я простий, я ніколи, для мене це нічого складного, це 2-5 хвилин мого часу, але інколи люди там трішки, ви розумієте, бувають такі нагліші, і щось там, допоможіть там більше, я не можу, вибачте, я можу розповісти все, як зробити, а за вас зробити я це не можу, ну це нормально. Дивіться, я там щось відео про те, як зняти житло, я не ну, люди багато питань задають, і я розумію, що я там щось не доказав. Дивіться, ви повинні обов'язково в контракті прописати. Дивіться, як робили ми. Ми сказали, що ми заплатимо депозит людині, але ми його потім не платили, так як комуна нам сказала, коли ми вже прийшли в ресурс-центр, комуна нам сказала про те, що краще скажіть своєму господару, що ми йому оплатимо цей гарантійний депозит, тільки він буде не тим депозитом, що ви повинні оплатити, а це буде наш, від комуни.
Наш господар на це погодився, і він просто змінив контракт без депозиту. Наступного дня прийшла комуна, і комуна вже нам зробила з гарантійним депозитом для нього. Ще питання. І це все повинно бути прописано в контракті. І в контракті повинно бути прописано. Людина оплатить депозит тільки тоді, коли отримує D-number. Тобто D-number – це твій ідентифікаційний номер, з яким ти можеш працювати, відкривати рахунок в банку. Тобто тобі потрібно відкрити рахунок банку, щоб відкрити депозит. Ви можете це казати норвегам, що так, мої друзі вже зняли житло, і не одні друзі, і дуже багато українців так знімають, і що в цьому немає жодних проблем. Це все затягує від півтора місяця до двох і до більше місяців. Ви повинні на це розраховувати. У вас повинен бути бюджет 2-3 тисячі євро, це як мінімум, бо ну, Норвегія не дешева країна. Це відповіді на ті запитання, які частіше мені задають під моїм відео про те, як зняти житло у Норвегії. Дуже багато людей пишуть мені в TikTok, дуже багато людей пишуть мені в Instagram про те, що Боже, допоможи з роботи, допоможи там, ти знаєш там в такому місці, в такому. Люди, я цим не займаюся. Якщо я вирішу займатися роботою, це буде не раніше, чим через рік, через два. Мені потрібно вивчити норвезьку мову, вдосконалити мою англійську мову, і потім, може, я щось буду робити подібне. Дуже багато людей тут є, які наймають, які допомагають знайти роботу. Звичайно, за це беруть кошти, бо це свій час, все. Це все, але це все треба оформлювати офіційно. Ну я не знаю, де є робота, я не можу так допомогти. Тобто я можу підказати, як зробив я по роботі. Я написав дуже багато питань на цю тему про роботу. Я написав, де я написав своє резюме, куди я його скинув. Я скинув резюме в групи Facebook мого регіону. Тобто 20 груп я знайшов, і усі 20 груп я кинув однаково своє резюме і те, що я з України, хочу працювати, і все. Просто мені написала людина. Я не знаю, є в неї на роботі місця, немає. Бо ми не можемо нічого розголошувати. Ми підписуємо контракт, там просто стільки пунктів, що ми не можемо за це розмовляти. Ви думаєте, я не хочу про це все розказати? Та я дуже хочу, але ну, ви розумієте, що поляки дуже багато розуміють. Ви розумієте, що ви розумієте, що один з моїх директорів, він зі Словакії чи Словаччини, і він теж розуміє. Коли я розмовляю українською мовою, він мене розуміє. Тобто, ну, я не можу нічого розказувати, ви розумієте? Ну, ми підписуємо документ. Все, це для мене це табу. Якщо це буде якась розмова там з моїм товаришем, може щось там, я скажу, але я також не скажу точну цифру. Тобто, ну, просто ми не можемо про це балакати. Все, і крапка. Ми не можемо звати когось на роботу, там, такого то теж не може бути. Якщо мені директор каже, о, у тебе є якийсь там товариш, щоб ну, там, допомогти на один день? Звичайно, є, я там одразу пишу. Або якщо він мене запитає, в тебе є якась людина, яку ти нормальна людина, яку ти хочеш влаштувати на роботу, і в нас скоро з'явиться місце. Блін, звичайно, я скажу там комусь за це. Але ну, ми не можемо про це розповідати, щоб ви просто за це розуміли. І я не можу знайти вам роботу, я не можу вам з цим допомогти. Я можу просто підказати, що треба робити. Перше, це англійська мова, це як мінімум вона повинна бути на нормальному рівні. Друге, це ваше бажання. Це ви повинні бути просто універсальною людиною. Я не знаю, як це розвинути цю якість, але ну, ви повинні бути універсальною людиною, підлаштовуватись під ситуацію. І вдача, повинна бути вдача, тільки все, я більше не знаю, що ще. Якщо ви знаєте норвезьку, це одразу ваші шанси просто збільшуються до нереального. Ще задаю такі питання щодо садочків. Садочки в Норвегії з одного року, тобто дитину можна здавати в садочки з одного року. На дитину платять невеликі кошти, на дитину платять десь там в розмірі щось 1500 крон, але щоб ви розуміли, за садочок буде платити комуна. Тобто садочки коштують 2000-3500 крон, і за нього буде платити за садочок комуна. Щодо школи, вони всі безкоштовні. Ваша дитина обов'язково повинна навчатися, це такі закони в Норвегії, це нормально. Садочок не обов'язково, а ось школа вже обов'язково. Ще що цікавить дуже багато людей, в садочку буде місце чи ні? Звичайно, Норвегія це не так, як в Європі. Де, наприклад, у Франції треба було чекати на садочки, а люди пишуть там з Чехії, наприклад, з Німеччини, що просто люди там по півроку чекають місця в садочку. Ні, тут Норвегія про це подбала. Законодавство зроблене так, що на законодавчому рівні зроблено так, що всі люди, всі діти мають місце у садочку. Тобто в нашому регіоні, наприклад, в нашому районі ми живемо, в нашому районі є садочок, в нашому районі є школа. В нашому районі є екстра місця для дітей в школі, екстра місця для дітей в садочку. І в цьому відео буде
теж про Ікею. Ми були перший раз в житті в Ікеї, це просто щось нереальне. Вона просто величезного розміру, нам дуже сподобалось, дуже прикольні ціни, реально адекватні порівняно з іншими магазинами. Класно, ми там дуже багато чого купили, витратили 1500 крон майже. Ну, ви побачите це все у відео. Друзі, маленька пауза. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку. Нас майже 1000. Для нас це дуже круто, ми цього чекаємо. Ми зробимо розіграш, як тільки буде 1000 людей. Відправимо щось солодке, щось прикольне з Норвегії, якісь сувеніри, ну, щось на цю тематику. Тематика вся буде пов'язана, звичайно, з Норвегією. Тому, будь ласка, напишіть комент в підтримку наших відео. Нам подобається те, як ви реагуєте на це. Нам подобається те, що більше русні вже немає в наших коментарях. Так, боти, звичайно, залітають, але їх вже не така кількість. І стає трішки легше жити. Друзі, привіт. Це наш перший похід у Ікею. Ну і ми, коротше, щось у шоці. Тут ціни просто адекватні. Вон кастрюля називається «Анонс 99 крон». Скільки літрів? 2,8 літри кастрюля з кришкою. За 9 євро, це дуже нормально, адекватні ціни. Ось теж кастрюля. Скільки літрів? Не бачу, скільки літрів. Не бачу. 5. 5 літрів кастрюля, 18 євро. Ось кастрюля тут зовсім. 10 літрів, 45 євро. Як воно тут все виставлено, дуже круто. Тобі його хочеться все купити. Просто отак. Ікея дуже стильова. І ми тут, я думаю, що десь на годину, як мінімум. Ось такі набори є. З такими підставками. З пробчатого зроблено матеріалу. Рушники на кухню. Ось такі рушники у нас. Наш орендодавець перед тим, як ми приїхали, купив все в Ікеї. Тобто у нас там, ну, у нас 90% кухні в Ікеї. Ну ось, наприклад, дивіться. Є такі тарілки, маленькі тарілки. Вибачаюсь. Ось такі тарілки. 7 крон штука. Ну це 65-60 центів. Дуже адекватно все. Дивись, що потрібно. А отаке у нас він купив, бачиш? Це що? 8. Скільки коштує? 12. Ну, 11. А що потрібно, то бери. Які ціни. А скільки грам? Стой. Розуміло. А, до 3 кілограм. Ну це нормально, тобі там що треба? Тобі треба об якусь штуку таку. Щоб ти мене не питала кожен день. А це скільки? А це скільки? А це скільки грам? Бери. Треба? Дорого? Ти ж формочки якісь хотіла. Так. Віра вибрала таку штуку. Так це ж, мабуть, рушлак для макарон. А, тобі для макарон потрібен? А, я вам просто покажу потім, якщо не забуду ставити відео, мою розробку. І мені за неї премію дадуть. Так, демонстрація, звичайно, яке дуже на високому рівні все виставлено, щоб ти розумів. Ні, зараз мама прийде. Щоб ти розумів просто, як воно все буде виглядати в тебе на кухні. Скільки посуду просто, нереально. Так, звичайно, в Україні це було, там я в Ікеї просто жодного разу не був. А ось там в епіцентрі, ще десь, ну, типу, в Юску багато разів був, але, ну, Ікея порівняно з Юском, звичайно, більше вибору. Ось такі чашки прикольні, ну, це звичайні, по 15 крон, такі і такого кольору. А ці, що більше, по 29 крон. Йшли. Повернули десь праворуч, потім бачимо, що я відділ ще ліворуч, повертаємо ліворуч. Ліра каже, а де вихід? Коротше, ми вже заблукали. Ні, я розумію, що там є написи, але ну просто. Перше, про що ти думаєш, де вихід? Тут нереально, просто розміри.
як вони прикольно все презентують. Тобто, звичайна річ, за 5 євро, ну ось як вона виставлена. Ти такий підходиш, блін, прикольно. Ось якщо воно так лежить в тебе на поличці, що це таке? Ну що це? Ти не розумієш. А ось так тобі одразу зрозуміло. Ти можеш підійти, подивитися, що це, як це. Дуже прикольно, вони ці інсталяції всі роблять. Аромат просто нереальний. Зайшли на квітковий відділ. Орхідея ось таки. Орхідея коштує 99 крон. Наступні тижні будемо саджати полуницю, укроп, петрушку. І все це будемо знімати. Називається «Переїхало на виги». Просто масштаби. Ось дуже прикольно. В тебе є приклад, який коштує 1195 крон. А ззаді в тебе є така штука. Ось приклад. І позаду. Треба потім зібрати. Міша. Вирішили Міші взяти стілець. Ми чекали щось на фіно, ну немає. Ось така штука, коротше, комплект. Коштує 28 євро. 299 крон. Одна, третя і четверта. І ось, наприклад, якщо у тебе щось зламалося з цього, ти можеш купити окремо все. Це прикольно? Міша, чому тобі все? А таке, що нам не потрібно, так? Ні. Все, пішли. Так, виглядає вихід. Просто, боже, вона така нереально велика. Ми не пройшли весь цю Ікею. Я не знаю, ми пройшли десь там, може, 70%, але це дуже швидко. І у нас на все вийшло більше години. Скупились. А на що, скільки ми скупились? На 100, десь 35 євро, десь так, ще 400 крон. Але тут у нас і стілець для Міші, тут у нас полотенці, коротше, тут все для кухні, що Лера хотіла. Ваги. Всілякі про, як це називається на українській мові? Підодіяльник, ні? Простий підодіяльник, коротше, комплект білизни, чашки, все таке. Ще я купив собі велик, я купив собі шосер, це велосипед для заняття спортом, це для моєї душі, для мене, для мого тіла. Я хочу просто кататися, я катався у Франції, катався в Україні. Зараз трішки я вже такий, бачите, погладшав, але хочу це виправити. І ось я купив собі велосипед, зараз теж покажу відео про це. Ось такий велик я купив. Він коштував мені 3000 крон. Це Fuji, шосик. Він важить 8,8 кілограмів. На таких покрах, дуже тоненьких, але, ну, я, звичайно, хотів гравійник тут, але вони там коштують просто щось нереально. Це буде трошки пізніше. Зараз для того, щоб розпочати, буде і цього достатньо. Він на 105-й системі, що дуже круто. А, з цієї сторони не видно. Ну, хто шарить, той зрозуміє. Він на 105-й системі. Спереді. Попереду 2 зірки, позаду 10. 2 на 10 система. Дуали теж 105. Якось так.